Посилено працювали комунальники і на дорогах області. Втім, деякі автомобілі все ж втрапили у сніговий полон. За святкові дні рятувальники надали допомогу двом транспортним засобам. В Первомайському районі зі снігу ДСНСівці витягли мікроавтобус, а у Братському – карету швидкої. Вже 8 січня негоду відчули на собі водії обласного центру. Зранку на проспекті Богоявленському не розминулися одразу 4 автівки. Аварію спровокував легковик «Джилі», який занесло на кризі. В результаті ДТП постраждало 2 людей. Одному медики надали допомогу на місці, іншого шпиталізували. В цілому пересуватися автошляхами сьогодні трохи складно, тож дорожники просять водіїв без крайньої необхідності не виїжджати з дому, особливо за межі населених пунктів, та не ускладнювати роботу комунальних служб. Станом на 13-ту годину служба автомобільних доріг забезпечила проїзд по всім дорогам державного значення. Як тільки почався сніг, 6-ї години вечора, вся техніка була виведена на посипку. Зараз працюють вже, каша пішла, дороги вже, такий професійний термін, потекли. Зараз ми ковшами будемо відвалами збирати цю кашу, заново посипати, тому забезпечений проїзд до всіх лікарень, до всіх населених пунктів, але маємо невтішні прогнози, це перехід від мінуса до нуля, дощ і знову мінус, тому очікується ожеледиця. У мене велике прохання до водіїв великогабаритних транспортних засобів, щоб вони планували свої поїздки, так як ми знаємо, що і Запорізька область зараз закрила дороги, там транспортний легкий колапс. Тому, будь ласка, і автобусні станції, щоб вони не випускали маршрути в ті міста, які закрили свої дороги, щоб наші мешканці не стояли в чергах, не стояли по 5-6 годин в полях і не замерзали.